Христос воскрес! Христос воскрес! Серце. Тих, які ми тут є, і тих, які тут не могли прийти або не хочуть, всіх най Господь благословить. Бажаю радісних свят і нашим старим хворим, які вже не можуть приходити, тим, які були, коли виходила 30 років тому назад наша церква з підпілля. Боже благословення було прийняте, тому що Господь Бог є Господом живих і не мертвих. Христос воскрес! Воістину воскрес! Воістину воскрес! Воістину воскрес! Христос воскресе!